Еміне Джапарова, перша заступниця міністра закордонних справ України, нагадує, з самого початку головним завданням Кримської платформи була деокупація Криму. Її інструмент – це так звана політика невизнання, спільна реакція світової спільноти на неправомірні дії певної держави. Джапарова переконана, Україна має успіхи у провадженні цієї політики. Однозначно, в контексті того, що Російська Федерація не просто мовчазним чином спостерігала за цим, а робила все, аби ця Кримська платформа не відбулась, сам по собі саміт і весь рік після, і сьогодні другий саміт – це вже величезне досягнення. Ми спромоглися сформувати мережу контактерів Кримської платформи. Власне, кожна країна, яка приєдналась до декларації Кримської платформи, вона призначила відповідальну особу в системі Міністерства закордонних справ. І весь цей рік ми в щотижневому форматі мали спілкування з контактними особами, надаючи їм інформацію постійно про те, що відбувається в Криму, які тенденційні процеси, як відбувається окупація, які наслідки. І, звісно, сьогодні Кримська платформа, вона має ще більш відповідальне значення в контексті повномасштабної агресії. Я рада, що президент, попри серйозні виклики безпекові, які ми маємо зараз, попри повномасштабну агресію, вирішив все ж таки системно тримати цю тему на порядку денному, тому що вони нерозривні, тому що фактично безкарність, яку Російська Федерація мала після окупації 2014 року, має прямий наслідок цю повномасштабну агресію, і все починалося з Криму, і, як ми стверджуємо, має закінчитись деокупацією Криму. Тому це дуже серйозний символізм. Джапарова додає, серед завдань її команди було і розширення географії Заходу, що було виконано. Кримську платформу підтримала низка країн Африки, Латинської Америки та Азії. Також збільшилася і кількість організацій, наприклад, долучилася ОБСЄ. З минулого року, звісно, кардинально змінився контекст, в якому ми проводимо цей саміт. І це теж важливо розуміти, тому що ми сьогодні маємо повномасштабну війну, ми маємо військові дії, ми маємо вже оголені, да, от всі позиції оголені, да, вже є чорне і біле. І тому в цьому контексті Кримська платформа, вона набуває іншого значення. Марія Тома, керівниця служби забезпечення діяльності Кримської платформи, додає, багато з тих тем, які озвучувалися на минулорічному саміті, зокрема мілітаризація півострова та політичні переслідування, показали, наскільки вони були та є критичними для міжнародної безпеки. У цьому році серед тем обговорення – реінтеграція та економічне відновлення Криму, а також протестні настрої, які загострилися після 24 лютого. Це різні, скажімо так, вияви були є і публічні, так, коли люди там записують відео, наприклад, так, виставляють у соцмережі, або як якимось чином там навіть в публічному просторі висловлюють свою позицію, так. А є ті, хто робить це не публічно, так, але це не означає, що вони не ризикують, так, що, ну, наприклад, розклеюють листівки і зрештою там, наприклад, ФСБ їх знаходить, і вони стають фігурантами кримінальних проваджень. Для нас це сигнали про те, що Крим чекає на повернення під контроль України. Саме прозвучить на саміті, це справа Нарімана Джаляла, так, яка є прикметною для Кримської платформи, так, оскільки зараз, тобто ми раніше розуміли, що його затримали саме за участь таку публічну в Кримській платформі. Зараз ми це бачимо абсолютно точно, тому що це в матеріалах справи так чи інакше проявляється, так, про це сам Наріман говорив в своїх показах в суді, що йому про це заявили відразу після затримання. За рік діяльності робота Кримської платформи була зосереджена не лише на міжнародному напрямку. Майданчик дав поштовх для провадження суттєвих змін, які стосуються теми Криму і в Україні. Це, зокрема, робота та прийняття закону про корінні народи. Зараз також ведеться розробка законопроекту про статус кримськотатарського народу. Власне, під парасолькою, мовно кажучи, Кримської платформи був ухвалений закон про соціальну правову допомогу політичним в'язням, так, називаємо це так. Так, тобто зараз створена була президентом консультативна рада щодо питань деокупації, реінтеграції тимчасово окупованої території Криму, яка об'єднає дуже багато зацікавлених сторін з урядового, також неурядового сектору для того, щоб сприяти реалізації стратегії деокупації, реінтеграції. Другий саміт – це лише початок тих заходів та завдань, які ставить перед собою команда майданчика на наступний рік. Вже у жовтні під егідою Кримської платформи відбудеться міжнародний парламентський саміт у Хорватії. У ньому візьмуть участь голови парламентів, делегації парламентських асамблей, а також групи підтримки України. Політики, да, які представляють офіційну позицію держави, урядовці, вони
часто густо бувають обмежені в своїх діях. Обмежені кон'юнктурою, обмежені політичними інтересами, обмежені позицією своїх виборців. І, звісно, парламент, він є ключовий з точки зору політичного, не те, що тиску, але політичної позиції, яка має підштовхувати уряди до більш рішучих дій. Окрім цього, восени також відбудеться друга Чорноморська безпекова конференція. На ній буде обговорюватися в тому числі і безпека судноплавства, а також інші наслідки повномасштабного російського вторгнення для регіону. Весь спектр наслідків, які ми всі знаємо, але, можливо, не завжди розуміють і не знають інші країни, також буде обговорено. І головне, це такий, знаєте, заклик до країн НАТО з тим, щоб ми усвідомлювали рівень небезпеки того, що відбувається з 2014 року, і, власне, з тим, аби з'явилось стратегічне бачення дій союзників, дій західних країн, дій чорноморських країн в Чорному морі. Джапарова каже, війна не є конвенційною та має багато інших вимірів – енергетичний, екологічний, міграційний та інформаційний. У цьому контексті Кримська платформа є додатковим інструментом у боротьбі з Росією. Тому Джапарова переконана, для України цей майданчик є дипломатичним Рамштайном. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.